Hello. Тут вон бибизяна скачал, я решил все заснять. Райдер, тебе привет, Райдер. Да посмотри, я вижу. Снимаю. Такой стоит, врачи, пока. Он что-то шукает. Вот он, чупакабра. Опа. Всем бибизянам привет. А что ты на селфи камеру снимаешь обезьян? Там качество херовое. Щось, короче, він вирішив сісти і не пригати. Це зоопарк в Венгрії, Состо. Тут живуть обезьяни з Тибету. Гібони. Гібони і бібізяни. Hello. Зараз спробую ще щось цікаве засняти, не тільки обезьяну. Яка сидить? Не знаю, чи взагалі її видно. Окей, народ, покажу кого-то тигра чи якогось льва. Далі постараюсь.